Зараз ми трохи відволічимося від програми і розкажемо вам про сюрприз, який ми підготували в рамках Днів Єрусалиму в Києві. У ресторані «Любімий дядя» після 19 листопада приїжджає шеф відомого єрусалимського ресторану «Хамоци» Аві Леві. Аві Леві – він типовий представник єрусалимського напрямку ізраїльської кухні, і він зможе познайомити киян з її тонкощами та секретами. Детальніше про візит Аві Леві ми зможемо повідомити на сайті посольства. Слідкуйте, будь ласка, за повідомленнями.